У Тернополі визначили переможців конкурсу «Народний бренд 2015». Вже протягом 11 років регіональний видавець медіакорпорація «Ріа» на Тернопільщині шляхом голосування визначає кращі товари виробників і надавачів послуг, які протягом року здобули прихильність людей. Потреба є в такому, тому що це є так звана бізнес-планка, до якої тягнуться підприємці, бізнесмени. Вони хочуть ставати кращими. І це дає змогу працювати краще, працювати на споживача, бути клієнтоорієнтованими. Традиційно кращих визначали саме люди, віддаючи голоси за претендентів на звання народного бренду. Нагородження переможців відбулося в концерт-холі «Подолян». У 2015 році відзнаку «Народний бренд» вручали в 46 номінаціях. Вперше таку нагороду отримав молодий ресторан «Оскар». Ця нагорода – велика честь для нас. Я розумію, що нам потрібно вдвічі більше працювати для того, щоб виправдати довіру людей, які проголосували за нас, які вболівали за нас. Я всім дуже дякую. Ми зробимо все для того, щоб оправдати ваші надії. Ми дякуємо вам і бажаємо вас бачити у нас сьогодні, завтра і всі наступні 365 днів. У номінації «Приватні навчальні заклади чи курси» звання «Народний бренд» впевнено виборола навчально-консалтингова компанія «Профіцентр». Я дійсно хочу дуже подякувати ще раз всім, хто віддав за нас свої голоси, нашим клієнтам, тим людям, які нас просто знають і хотіли за нас голосувати. Я хочу ще раз подякувати нашій команді. Це дійсно дуже професійний, молодий, креативний колектив, який викладається на всі 100%. І тільки завдяки цьому ми отримуємо такі високі результати. Дякував за отриману підтримку і салон «Аванті», який переміг в номінації «Магазин плитки і сантехніки». Ми вважаємо дуже важливою цю нагороду, враховуючи, що ми працюємо на ринку Тернополя все одно рік, але за рік ми змогли досягти такого найвищого результату, адже народне визнання – це, напевно, що найважливіше, до чого ми прагнули. Наш салон завжди буде намагатись триматись такого рівня, ми будемо завжди оновлювати асортимент, радувати клієнтів знижками, пропозиціями. У номінації «Таксі» люди найкращою в 2015 році визнали службу таксі «Джокер». Нас оцінили люди, мешканці міста Тернополя і люди, які сюди приїжджають за рахунок сервісу, комфорту та якості обслуговування насамперед. Хочемо подякувати організаторам даного конкурсу, які це зробили, і людям, які нас підтримали. Це наші пасажири, це найцінніше, що у нас є, це наш пасажир. Завдяки вам ми стаємо краще. Вже не вперше звання «Народний бренд» отримав магазин «Ательє Територія взуття». Цей конкурс мені подобається тим, що він дійсно побудований на громадській активності людей. І тут кращих обирають прості люди, звичайні, а дійсно їхнє визнання – це для кожного з нас, я думаю, найбільше справедливе. І ми обіцяємо працювати дійсно ще краще в наступному році, розширювати асортимент нашого взуття, дотримуватися розумної цінової політики. Свої голоси за улюблені магазини, ресторани, напої, їжу, таксі, одяг тощо віддали близько 8 000 людей. Троє випадково обраних за участь у голосуванні конкурсу «Народний бренд 2015» отримали від організаторів у подарунки планшети.